Ми зараз провели протягом десь декількох місяців провели переговори з ФСТ «Динамо» щодо передачі цього об'єкту в комунальну власність обласної ради, для того, щоб ми могли з усіх джерел наших місцевих бюджетів і Державного фонду регіонального розвитку його добудувати. В принципі, з цим всіх і вітаю. Принципові домовленості досягнуто, тому я думаю, що було б доречно це скріпити підписами на відповідних угодах. І для нас стоїть для всіх мета – це розвиток спортивної інфраструктури для розвитку, відповідно, для самого спорту, для здоров'я нашої нації, для того, щоб Херсонщина була здоровою, сильною і, відповідно, безпечною. Ми говорили з Андрієм Анатолійовичем, з Віктором Петровичем. Головні питання – це фінансування спорту, підтримки спорту і, головне, розвитку спорту і в Херсоні, і взагалі в Україні. Тому що ці питання треба не просто обговорювати, вони треба закріплювати договорами, треба сьогодні підписувати документи і працювати на розвиток спорту. Оскільки питання зайшло трохи в кут, і ми це бачимо по нашим виступам і на Олімпіадах, і на всіх інших змаганнях. Тому головне, що сьогодні було домовлено, що спорт у Херсонській області фінансуватись буде, але будуть фінансуватись тренери, спортсмени, які є в наявності, які займаються розвитком спорту. Більше не буде фейкових у нас на папері змагань, фейкових на папері досягнень. У нас будуть тільки ті фінансуватись спортсмени, ті фінансуватись тренери, ті фінансуватись товариства, які займаються вихованням наших спортсменів і займаються розвитком спорту в Херсонській області. Дійсно, ситуація така, що вона є неприпустимою. І цю радянську недобудову ми маємо привести відповідний лад. Я думаю, що сьогодні влада Херсонщини демонструє конструктивний, серйозний і дуже такий соціально активний підхід до цього. І багаторічні якісь перемовини з попередніми представниками влади не привели, на жаль, до вирішення цього питання. І сьогодні, на жаль, ми в «Динамівці» розуміємо, що своїми зусиллями ми в стислі терміни не вирішимо цю проблему. Тому ми в рамках сьогоднішнього законодавства, в рамках, саме головне, бажання і доброї волі керівництва області, думаю, що вирішимо цю проблему і створимо умови як для дітей, для правоохоронців, так і для всіх прихильників спорту на Херсонщині найкращі умови на цьому відновленому об'єкті. Я в це вірю, на це дуже сподіваюся, ми зробимо все належне від нас, щоб цей проєкт був завершений. 16 березня у нас сесія обласної ради, потім ми відповідно фінансуємо невеликі кошти там на експертизу цю, десь місяць, там максимум півтора. Тільки ми отримуємо результат дослідження, що нам робити, чи басейн, чи палац спорту ігрових видів. Відповідно до цього робимо проєктно-кошторисну документацію. Кошти в нас є в Державному фонді регіонального розвитку та в обласному і міському бюджеті. Цей об'єкт є на сьогоднішній день дуже для нас таким знаковим для області. Він стоїть як пам'ятник безгосподарності в центрі міста, і він, по суті, є потенціал для того, щоб він наших дітей давав їм можливість займатися спортом. Це співпраця з ФСТ «Динамо», яке нам ФСТ займається тим, що воно виховує так само і спортсменів, саме і для правоохоронних органів, і займається патріотичним вихованням молоді. Тому це такий комплексний підхід всіх гілок влади області і міста, і ФСТ України, як, скажімо так, фізкультурного товариства правоохоронних органів.